Особистий прийом громадян розпочався з пошуку шляхів вирішення комунальних питань. Так, мешканка багатоповерхівки по вулиці Таманова Лариса Алексєєва озвучила свою проблему з балконом, через яку її квартиру атакує вологість і цвіль. У мене балкон, от ця перегородка, вся розрушилася. І з неї у мене балкон тече, як на вулиці дощик, так і в мене дощик на балконі. До 30-го. Октября, то есть еще за месяц, предприятие берет на себя обязанность сделать вам балкон. Любов Сарі попрохала можновладців посприяти у нормалізації напруги в електромережі в будинках номер 8 та 14 по вулиці Шмідта. Все время, 17 августа, у меня постоянные перепады напряжения. Ну, я обращалась, как бы, для девочек колл-центра, они мне чем могли, помогали. Ну, так как никакого результата, ну, пришли, померили мне напряжение, померили в сети напряжение из ЖЭКа, ну и все. Ну, на данный вопрос не можем решить по той причине, что, в смысле, напряжение к дому подается рельсом. Телефонограммы пишем очень часто, есть у меня даже записано номера телефонограмм, когда мы обращались. Вам выдадут документы, хорошо. И от нашего ЖЭКа обратятся, и вам, чтобы у вас было все основания, хорошо, для эдиционера. Хорошо, спасибо большое. Ольга Гришкан звернулася з питаннями щодо будинку номер 142 по вулиці Маршала Москаленка. Одне з них стосувалось програми 200-200-200. Обіцяли нам в цьому році зробити відмостку. Хто обіцяв? Програма 200. Програма 200. В програмі 200 – це відмостка? Якщо в програмі 200 вона є, то тоді вона і буде зроблена в цьому році. Ну, сентябрь заканчивається. По програмі 200 ще виконується повним ходом. Ну, і в районі Дінасового поселка роботи зараз ведуться по відмостці, і на мікрорайонах. На прийомі також звучало прохання прискорити розгляд документів стосовно приватизації земельної ділянки. З мамою подавали документи на приватизацію дому. Подавали документи ще 1 июня. И никак не можем это закончить, потому что, ну, как нам объяснили земельные, что они, у них все готово давно, но не проходит приватизация, потому что не проходит сессия. 25 сентября у нас сессия городского совета, а для того, чтобы подтвердить, что действительно ваш вопрос есть, вот Валерий Витальевич скажет, да? Включен. А вопросы, да, и эти будут, и по поводу земельного сессии уже все ждут. Полная сессия, там земельных вопросов около 60. Поскаржились на прийомі й на невідповідні умови роботи міського психіатра. Заявницю запевнили, що це тимчасово, адже через капітальний ремонт поліклініки лікарів довелося перемістити в інші приміщення. Але пообіцяли в ситуації розібратись. Також жителі зверталися з питаннями щодо субсидії, проханнями встановити пластикові вікна в під'їздах, відремонтувати в квартирі стіну, на якій утворилась велика тріщина. Жодне звернення не залишилось без розгляду. Сегодня люди обращаются с теми вопросами, которые их больше всего беспокоят. И, конечно же, лидируют это коммунальные вопросы и вопросы материальной помощи, льготной категории. Некоторые вопросы реально решить в ближайшие дни. Другие требуют более детальной проработки. Выезд комиссионно на обследование дома или рекламной конструкции. Но я уверена, что все вопросы, которые стоят на данный момент на контроле по обращениям, будут выполнены в срок. Молода мама Олена Морозова, що завітала на прийом з маленьким синочком, прохала допомогти паливом і відразу ж отримала обнадійливу відповідь. У меня муж инвалид, я сейчас в декрете, двое маленьких детей, как бы приходится приходить, пользоваться этой программой. Ну и уже второй раз приходим, нам помогают. Допомогти дровами просила іще одна покровчанка, що разом зі ще півтора десятками громадян очікувала своєї черги потрапити на прийом. Газа нет, отопиться-то не надо чем-то. Денег тут уже пенсии маленькой не хватает. А потом избушка-то мне маленькая, самонушечка, ее выдувают, продувают только так. Дров надо много. І вже сьогодні, в першій половині дня, вантажівка управління міського господарства розвезла дрова усім громадянам, які звернулися на прийомі з цим проханням.